Парі матч. Заряджений перемагати. На стадіоні «Колос» у Костополі триває передсезонний збір жіночої команди «Верес ОСЛ». Очолив колектив досвідчений тренер Микола Сідорчук. За його плечима 20-річна робота із дівчачою родини ліцей, яка досить вдало виступала у вищій лізі. А її юнацькі команди неодноразово здобували золоті нагороди у своїх вікових категоріях. Коли з'явилась нагода очолити жіночу «Верес ОСЛ», одразу погодився і радіє розвитку жіночого футболу в Україні. Зараз з'явилась можливість попрацювати в структурі «Вереса», і діти так само хочуть. Вони, я думаю, за 18 років заслужили то, щоб трошки була підтримка. І зараз ми рахуємо, що ми надіємося, що це поштовх для нас всіх, що УЄФА вимагає від клубів УПЛ і першої ліги, щоб вони мали в структурі жіночі команди. Микола Сідорчук підсиленням для команди вважає присутність Тетяни Тріль. Дівчина розповіла, футболом захоплюється змалку, коли в дворі гняла м'яча із хлопцями. Потім вступила до Костопільського спортивного ліцею, де ґрунтовніше знайомилася з грою. Після випуску Тетяна поєднувала навчання в університеті із виступами за харківський «Житлобуд-2». Був навіть виклик до лав національної збірної. Зараз повернулася у Костопіль, аби грати за новостворену команду. Я думаю, що має бути дуже класний проєкт, і якби мені теж приємно тут знаходитися, і теж щось, можливо, і я щось дам дівчатам, щось і від них сама навчусь. Ну, якби класно, взагалі, дуже супер. Амбітних цілей перед командою клуб не ставив, проте виступити хочуть якнайкраще і завоювати прихильність вболівальників. Як я, як максималістка по житті, то, ну, звичайно, хочеться завжди мати золоті медалі і так далі, але, ну, будемо бачити. Я думаю, що, ну, будемо старатися досягти якнайвищих цілей. В принципі, весь колектив зберігся, і, ну, тільки що давалась Таня Тріль Полюхович, яка грала 5 років грала в «Житлобуді-2», і це майстер спорту з футболу. Так що, я думаю, що це дуже велике підсилення, і якщо задачі завжди були максимальні, то зараз ми думаємо, що у нас буде більше можливості їх втілити в життя. Наразі дівчата тренуються двічі на день. Днями відіграли і перший товариський матч, перемогли Карпати 4-1. Нагадаю, гратимуть дівчата у західній зоні першої ліги, яка нараховує 10 колективів. Стартує чемпіонат для «Верес ОСЛ» 15 серпня виїзною грою проти «Столичної єдності».